бойовою нічиєю завершився товариський матч між спортивним клубом «Дніпро-1» та «Луганською Зорею». Два тижні тому команди зустрічалися у офіційному поєдинку, а тепер вийшли випробувати сили у спарингу. Більше деталей про гру знає Андрій Замковий. Порожні трибуни та туман над Дніпро-ареною. У такій атмосфері пройшов товариський поєдинок, котрим Дніпро-1 заповнив чергову паузу у чемпіонаті. У суперниках Луганська Зоря, з якою дніпряни вже мали зустріч два тижні тому. І хоча склади обох команд змінилися, на якість гри це не вплинуло. Початок зустрічі був за гостями. Підопічні Віктора Скрипника пресингували дніпрян. Господарі, у свою чергу, робили ставки на контратаки, одна з яких перетворилась у гол. Спершу удар Когута зліва прилетів у руку захисника Зорі. Арбітер призначив пенальті. Виконувати 11-метровий вирішив сам хавбек та з другої спроби загнав м'яча у сітку. І з відповіддю гості довго не чекали і вже за 4 хвилини відновили рівновагу. Ударом із центру поля це зробив Артем Громов. Я рад, що він забив, я рад, що він ще зробив асист, второй, коли ми забивали. Вот это для меня важно. А так, конечно, красиво, не редко такие видишь, но хорошо, что у нас тоже есть, которые и через себя могут забить, и так увидел хорошо, исполнил. Так что могу его поздравить. Змінивши склади після перерви, суперники забили ще по одному голу. Спочатку дніпряни дотиснули захист Зорі після штрафного. Вакулко вивів Коркішко на порожні ворота. А за 2 хвилини голом у відповідь відзначився Хомчиновський. Ми дивилися на свою гру, ми відрабатували комбінаційну. Іменно в останні дні ми відрабатували вихід з оборони через пас. Питалися примінити на фоні хорошого суперника. Думаю, були неплохі моменти. Наставник Дніпра-1 Дмитро Михайленко зазначив, якістю гри команди задоволений, але підпускати більше молоді до основи поки не буде. Много не дозволили противнику, хорошо оборонялись, чим це зв'язано, не знаю, чи психологія, чи їхній оптимальний состав. У нас і так молода група атаки, і ну, точно ми не будемо зараз вводити ще молодих ігроків, ну, верніше, навіть ігроків більше без опиту. Наступний поєдинок дніпряни проведуть вдома 23 листопада проти Ворскли. Андрій Замковий, Євген Дрозд. Деталі.